Алло, мам? Не хвилюйся, я в бібліотеці. Це фрагмент кіножурналу «Читайлики», створеного у стінах Центральної дитячої бібліотеки міста Львова. А ще нові книжки будуть? Ага, добре, ти знімаєш, добре. Все, підбігайте. Знято ще раз. Творча група «Двадцятеро дітей», постійних відвідувачів бібліотеки. Тут все по-справжньому. Кастинг, зйомки, монтаж, озвучування. Успіх теж справжній. Коли ми зняли два випуски і розмістили їх на Ютубі, і ми побачили, що їх популярність росте, і інші бібліотеки собі беруть на сторінки, на блоги, викладають наших читайликів. У кіножурналів сотні фанів в інтернеті з усього СНД. Своїми фільмами діти доносять ідеї про престижність читання і відвідування бібліотеки до своїх однолітків. А бібліотека за допомогою інноваційних можливостей залучає якнайбільше дітей і дорослих. Ноу-хау – це створення щось цікаве і незвичайне, і незвичне в дитячій бібліотеці. Дитина має запам'ятовувати і бути чимось вражена. Перший в Україні мультицентр «Флешка» дійсно вражає. 5 функціональних зон – інформаційний всесвіт онлайн, мультигра, мультимузика, мультикіно та буклуб об'єднали усі відділи бібліотеки в єдиний інформаційний простір, адаптований до роботи з різними віковими і соціальними групами львів'ян. Зона мультигра. Тут за допомогою комп'ютерних програм малюки вивчають правила дорожнього руху, опановують основи безпечного інтернету, мандрують безмежним лісом країни Онляндія, вчаться оминати побутові небезпеки. Вчить дітей симпатичний персонаж вовк Панас, якому завжди допомагає бібліотекарка. Діти, запам'ятайте дуже добре. Якщо гратися з сірниками, запальничками чи свічками, то що може виникнути? Пожежа! Молодці! Мультимузика відкриває дітям можливості знайомства з безмежним світом музичного мистецтва через інтернет-ресурси. А ще тут здійснюють віртуальні мандрівки у різні куточки світу, читають книжки в електронній бібліотеці, записують власні музичні диски, створюють мультфільми. Тут розкриваються таланти кожного. На територію мультицентру доступ вільний і для дітей, і для батьків, і навіть для дідусів і бабусь. Дивіться, йдете в інтернет-ексерт або опера. Жміть. Один раз? Так. Мене привів внук. Він завжди ходив сюди з першого класу. Внук мені пояснив, що є такий інтернет для бабусь. Ну, я, в принципі, інтернет не знала. І то я прийшла сюди, то й опанувала той комп'ютер, інтернет. Ми створили таку програму «Інтернет для моєї бабусі». І десь біля 15 бабусь вивчили можливості, використовують сьогодні можливості інтернету, дякуючи цьому навчанню. Я румяний колобок, смачний, солодкий, як медок. Подивитися на бібліотекарів у ролі колобків, лисичок та вовчиків збираються аншлаги. Наше уявлення про бібліотеку і сучасне уявлення далеко відрізняється. Напевно, перш за все, я рекомендую прийти, побачити, попробувати і переконатися. Бажання створити такі центри в кожній бібліотеці філії, а їх у нас 17 дитячих бібліотек в місті. І такий задум є, і крок вже зроблений в цьому році, тому що ми виграли новий грант, 15 комп'ютерів програми «Бібліоміст», і такі мультицентри будуть створені в 4 районах нашого міста Львова. Віддані справі бібліотекарі пропонують родинам те, чого вони не можуть отримати у вузькому сімейному чи сусідському колі – спільноту читачів і споживачів інноваційних бібліотечних послуг. Власне, наш мультицентр «Флешка», він реалізує право кожної дитини на вільний доступ до інформації. В мультицентрі «Флешка» об'єднано 3 функції, основних функцій дитячої бібліотеки – це інтелектуальний розвиток, це організація дозвілля і творчий розвиток.
І все це, власне, сучасна дитяча бібліотека, вона має такою бути.